Здесь на стене выбито имя моей прабабушки. Цицер Іосиф Ірівка. Одесит Леонард Лідберг приїхав на Кіровоградщину до найбільшого меморіального комплексу в Європі «Хащовацька трагедія». Тут, в єврейському селі, сьогодні вшановують загибель тисяч євреїв в лютому 1942 року. Їх жорстоко розстріляли нацисти. Ціною свого життя бабуся Леонарда врятувала за 30 людей. Вона чоловік 30. Родственников, не родственников, она спрятала на чердаке, сказали, лезьте на чердак и забирайте с собой лестницу. И они все спрятались на чердаке. И когда они пришли забирать, эти полицаи, она сказала, их уже увели. И они ее убили прямо в постели и ушли. А всі одні спаслися. Серед тисяч жорстоко розстріляних євреїв було майже 400 дітей. Їх тіла скидали в окремі ями. Тут було кілька больших глибоких ям. Отут от була в центрі одна дуже велика яма, в ній розстрілювали взрослих. От там, де стоїть стела, от там була небольшая яма, там віддельно розстрілювали дітей. Одразу після війни на місці кривавої бойні місцеві жителі із глини зліпили пам'ятник. З тих пір за ним доглядають родичі загиблих. Тільки ми його старательно підмазуємо, ми його зберігаємо. Гліна ж так довго не живе, це не камінь. Але тим не менше ми стараємося, щоб він прожив подольше. І аби зберегти пам'ять про Хащовацьку трагедію на віка, кілька років тому збудували поряд меморіальний комплекс. Ініціаторами стала єврейська громада. Для будівництва сюди привезли 3000 тонн землі. Щоб как-то хоть немножко выровнять эту местность. Ну а потом мы выстроили вот эти вот стены, выстроили огромную стелу, поставили, проложили дорожки. І висадили сад пам'яті. Родичі розстріляних говорять, коли навесні тут квітнуть катальпи, липи та горобина, здається, через шелест листя з ними спілкуються рідні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.